Слава Україні, пані та панове! Поговоримо сьогодні про ще одного, так би мовити, в лапках нашого партнера Туреччини. Я думаю, кожен з вас переживав почуття огиди, коли у Сочі президент Туреччини Ердоган тиснув руку злочинцеві Путінові. Дивитися на це було практично неможливо. Інакше кажучи, це можна би було назвати зустрічю злочинця з крамарем, тому що Ердоган у цій політичній глобальній грі переслідує винятково свій комерційний інтерес. І цей його комерційний інтерес вищий за будь-які міжнародні угоди, вищий за вибудовану систему безпеки, яка зазнає краху після того, коли Московія напала на Україну. І незважаючи на те, що, здається, однією рукою Туреччина нам допомагає, а іншою забирає. Як на мене, це дуже гарний приклад фальшивства сучасної міжнародної політики, і, звісно, говорячи про відворотність цієї зустрічі, ми пам'ятаємо, що саме Туреччина забезпечувала нас спочатку байрактарами, що саме Туреччина сприяла тому, щоб наші воїни вийшли з Азовсталі, а потім, порушивши прекрасну домовленість із Сполом, повернула Україні наших командирів. Це для нас надзвичайно важливо. Туреччина відіграла неабияку роль у забезпеченні зернового коридору, щоб Україна могла перевести своє зерно і забезпечити щонайменше 400 мільйонів насельників цієї планети хлібом, ну і зрештою забезпечити себе належною валютою, тобто підґрунтям нашої економіки. Але теперішні перемови Туреччини із Московією в контексті, як слушно висловився сам Ердоган, абсолютної безперспективності мирних угод між Україною і Московією, мають вигляд власне ось цієї турецької продажності, що не робить, звісно, честі країні, яка є членом НАТО. Звісно, що можна і утримуватися від таких характеристик, не судячи нікого. Але якщо світ буде у міжнародній політиці використовувати лише принцип цинізму і принцип корисливості, то війни будуть нескінченні. І українці, з огляду на таку абсолютно цинічну картину світу, мають робити належні висновки. На превеликий жаль, найхарактерніша риса українців упродовж їхнього історичного шляху – це незасвоєння історичних уроків. Бо там, де українці вступали у взаємини із Туреччиною, то Туреччина переслідувала завжди винятково свій інтерес, і українці залишалися з нічим. Я зацитую вам зараз одного цікавого чоловіка. Можливо, кілька яскравих думок його столітньої давнини змусять нас сьогодні змінювати своє ставлення до наших сусідів і нарешті виростати у сильну націю, яка також буде себе поводити цинічно, бо в інший спосіб тебе ці хижаки просто-напросто з'їдять. Отже, що казав цей чоловік, який мав дуже добру освіту міжнародника, був послом до австрійського парламенту, був автором тексту проголошення акту злуки між Українською Народною Республікою і Західною Українською Народною Республікою. Він, повертаючись із Софійської площі, казав, що ми до Києва їхали галичанами, а повертаємося українцями. Можливо, ви вже розкрили його прізвище. Той, хто розкриє його прізвище у своїх коментарях, я обов'язково надішлю подарунок. Домовилися? Отже, якщо ви відкриваєте прізвище людини, яка є автором ось тих цитат, які я зараз вам наведу, і того чину, про який я щойно сказала, то ми з вами будемо продовжувати контакт через цікаве обмінювання книжками. Отже, що казав цей чоловік? Всяке право, а він за фахом був міжнародником, всяке право лише доти має вартість, доки за ним стоїть фізична сила багнетів
і гармат. Скажіть, будь ласка, стоїть за Путіним, сила багнетів і гармат? Стоїть. За Ердоганом стоїть сила його потужної армії, сила його багнетів і гармат? Стоїть. Саме тому він і переговорник. Саме тому він приспокійно їде в Сочі і тисне руку злочинцеві, намагаючись з нього витиснути дешеве зерно для себе. Друга теза цього чоловіка. Міжнародна гра – це гра сил, а не правничих документів. Що з цієї підписаної зернової угоди? Вона абсолютно нічого не важить. А важить що? Важить гра сил. Коли ти сильний? Сильний тоді, коли ти маєш зброю. Сильний тоді, коли ти маєш характер. Сильний тоді, коли ти дієш, незважаючи ні на що. Знаєте, про ось це поняття сили казав ще свого часу геніальний український письменник, автор одного з українських словників Березгінченко. Якщо ти хочеш чогось досягнути, демонструй силу. Чи демонстрували українці впродовж останніх 32 років силу? Ні. Вони демонстрували постійне угодовство з ворогом. Вони демонстрували нікчемну міжнародну політику. Вони демонстрували абсолютно свою несуб'єктність. Вони демонстрували відсутність національної ідеології. Вони демонстрували відсутність оборонної стратегії. Вони демонстрували системну демілітаризацію країни. Тому сьогодні преспокійно злочинець і торгаш зустрічаються між собою і переслідують винятково свій інтерес. Інтерес Путіна – знищити Україну як державу, інтерес Ердогана – заробити гроші в цій ситуації, яка для нього абсолютно вигідна. І, мабуть, немає жодного сенсу дивуватися з такої їхньої поведінки. Тому що світ такий був завжди. Можливо, українці щойно тепер прокидаються. Тому те, що я вам цитую, йому є понад 100 років. То який сенс дивуватися нам замість того, щоб зміцнюватися ідейно і зміцнюватися мілітарно? І ще одна цікава думка від цього чоловіка. Замість глянути правді в очі та вчитись на наших помилках, ми, українці, любимо творити самодурні легенди, засліплені ними, ми зі старих помилок потрапляємо в нові. І так крутимось у колесі вічного самодурства та послідовних розчарувань. Скільки разів чула я вже буквально днями це слово, ми розчаровані у політиці Туреччини, ми розчаровані у політиці Європейського Союзу, ми розчаровані у політиці того і того чоловіка. А ви взагалі-то чого були зачаровані? Була підстава зачаровуватися тим всім? Щоб не зачаровуватись, треба просто знати українську історію. На жаль, цей чоловік, який висловив ось тих кілька дуже цікавих думок, вийшов із уряду ЗУНР свого часу на знак протесту, що уряд ЗУНР абсолютно правильно вирішив не виконувати рішень Ради амбасадорів про злиття Галичини до Польщі як автономії. Це рішення було убивче для Галичини. Зрештою, це рішення Ради амбасадорів народило найпотужніший історичний рух. Цей найпотужніший історичний рух – це Українська військова організація, потім організація українських націоналістів, потім Українська повстанська армія. Саме ось ця українська сила виросла із цього безглуздого рішення Ради амбасадорів. Це ми можемо легко екстраполювати на теперішню ситуацію. Ніхто нас не скорить до того, до чого нас намагається схилити чи Пуйло, чи Ердоган, чи хтось інший. Пуйло у своїй розмові з Ердоганом вимагав зняти санкції з Московії. Але не Туреччина накладала санкції на Московію. Санкції накладала Європейська Унія, країни Європейської Унії. Хоч, звісно, що Путін знайшов різноманітні методи уникнення цих санкцій. Європейська Унія, і ми з вами сподівалися, що до осені економіка Московії обвалиться. Але, як ми бачимо, Московія прекрасно живе, торгує нафтою, торгує іншими своїми корисними копалинами. І далі з позиції сили диктує світові свою волю. Власне, з позиції сили. Отже, який висновок у цій ситуації в Україні? Висновок, очевидно, один, що Московія і зернова угода – це взагалі не
несумісні між собою поняття. Треба шукати зовсім інших шляхів для того, щоб вивозити зерно в інші країни і заробляти на цьому гроші, а не триматися ось цього дикого формату, який, на мою думку, первісно був приречений на абсолютну поразку, тому що це завжди шантаж Московії і це завжди бізнес-інтерес Туреччини, як ми з вами і побачили. Але щоб ми розуміли, що наше з вами життя – це постійний плюс і мінус, плюс і мінус, інакше батарейка не працюватиме, то завершую я наше коротке слово дуже позитивною новиною, що наші з вами Збройні Сили прорвали першу лінію оборони на Запорізькому напрямку. Це величезне, особливе і унікальне досягнення. Це не означає, що буде особливо легше проривати другу лінію оборони, але це створює, як кажуть фахівці, можливість для наших Збройних сил маневрувати і застосовувати ширший плацдарм для своїх дій. Ось у такій дуже складній системі координат відбувається цей шлях визволення світу від фальшивої сили, бо це, без сумніву, фальшива сила. А яка сила є не фальшива? Не фальшива сила – це насправді служіння своїй державі, служіння своєму народові, це захист своєї землі. Тож формуймо в собі цю нефальшиву силу. І тоді жодна фальшива сила не буде загрозою для нас. І так буде. Тільки до цього шлях, мабуть, ще не зовсім короткий. Тримаймося, переможемо, бо можемо, бо за нами правда. Слава нації, слава Україні!